Дев'ятикласниця Сандранчук Дарина відвідала тренінг з кібербезпеки вперше. Каже, хоча раніше спілкувалась з батьками та вчителями на цю тему, але тут почула багато нового. Найцікавіше – це, мабуть, про сексуальне насильство в інтернеті, та як можна запобігти цьому, куди звертатись і також кому про це розповісти. І потрібно не соромитись про це говорити. Однокласниця Дарини Катерина Стебловська згадує, що й сама була свідком кіберзлочину. Вона поширила свою особисту інформацію і в неї взламали телефон. І дуже довго відновлювала це все. Багато дітей про це навіть не знає, поширює свою особисту інформацію без відома. І може бути дуже велика загроза для них, тому що багато шахраїв зараз існує в інтернеті. Розвиток цифрового світу створює підліткам нові виклики і загрози. Тому школярам потрібно частіше нагадувати про безпеку в інтернеті. Спочатку народилась ідея провести просвітницькі заходи для дітей, оскільки ми розуміємо, що цифровий світ все більш розвивається, він стає сучасніший і відповідно до того в дітей з'являється ще більше загроз та небезпек, про які не всі знають, на жаль. Цей безпечний онлайн-простір – це серія тренінгів для дітей різного віку. Увесь матеріал адаптується під школярів, аби ці не потрапили на гачок кіберзлочинців. Підвищити обізнаність, розповісти, що нічого не відбувається такого, про що не можна говорити, а навпаки, не тримати ці проблеми в собі, ділитися з тими людьми, кому довіряєте і хто може допомогти. А щоб і вдома діти мали під рукою алгоритм безпечного користування інтернетом, організатори подарували брошури з основною інформацією та корисними контактами. Анастасія Ракоїд, Андрій Воробій. Новини за день. Телеканал «Віта».